Великдень – найрадісніше свято для Тетяни Мазур з Вінниці. У Норвегії вона долучилася до свята за західним обрядом 31 березня. 5 травня відзначатиме за традицією рідною – православною. Мабуть, такий процес випікання Пасхи, він якось дає мені ще більше відчуття свята. Це частинка України для мене, чи частинка дому. Вона готує Пасху за болгарським рецептом. Відмінність від узвичайного – у формі. Просто ми його зробимо зараз трошки по-іншому. Сплетемо таку косичку. Проте іздоба класичної форми буде на святковому столі. В Україні ми викликали класичні такі пасочки. Ну, тобто кругленькі такі, в формочці. Просто я не знайшла тут формів, ніяких паперових. Я тут змайструвала дві форми з фольги. Попри відсутність барвників, береже Тетяна у Норвегії і традицію фарбувати яйця. У пригоді стають народні хитрики. В синій капусті варити, будуть сині. І якщо варити в лушпині від цибулі, то будуть жовті. Отак будуть жовто-блакитні. Такий у мене план. А план Дарини Доценко з Харкова – насмілитися на дріжджову Пасху. Зазвичай у її родині обрядовий хліб пекла бабуся. Далеко від дому дівчина кинула собі виклик. Єдине, що я сказала собі під ніс, це з Богом, коли почала її робити. Форми для випікання у неї теж хендмейд. Підручні засоби, ножиці, фольга та пергамент. Я дуже люблю роботу руками, але коли я знаю, що точно результат буде добре. А тут у нас самий експеримент, але я думаю, що все вийде. У Норвегії, де розповсюдженою релігією є лютеранство, віряни ПЦУ навіть зможуть долучитися до великоднього богослужіння за українським обрядом. Щоправда, не скрізь. Православні українці, які святкують Пасху 5 травня, зможуть долучитися до служб за українським обрядом в, наскільки мені відомо, у 3 містах у Норвегії. Це Ставангер, Берген та Тронгейм. В Осло православні українці можуть долучитися до великодньої служби в Грецькій православній церкві. Служба буде великодня грецькою мовою. На ній будуть зачитуватися, сподіваємося, ми ще домовляємося, будуть зачитуватися окремі молитви українською мовою. Покриваючи готову здобу шаром глазурі, Тетяна та Дарина радіють. Паски вдалися. Ба більше, для них це не просто випічка – це можливість на чужині відтворити Україну. Треба продовжувати ці традиції, українські традиції, українських свят, де б ми не були, в яких би ми країнах не жили. Але це код нації, і ми повинні його зберегти. Пасха – це найбільше і найсвітліше свято навесні. Ми пов'язуємо його з Воскресінням Господнім і з перемогою добра над злом. І я бажаю нашій Україні найшвидшої перемоги. Валентина Максимович, Юлія Карнаух, Опен Ньюз, телеканал «Відкритий».